1 березня в Надвірнянській районній бібліотеці для дорослих відбулась зустріч із відомим письменником Прикарпаття Василем Бабієм, книга якого у 2018 році «Парк пригод в повісті» за визначенням Національної спілки письменників України увійшла у десятку кращих книг Івано-Франківщини. Темою розмови із надвірнянськими шанувальниками української літератури Василь Бабій обрав представлення нових номерів журналу «Перевал» і тему нової літератури України. 3 березня буде день, Всесвітній день письменника, оскільки трохи причетний до того, ну, принаймні спілка письменників там присутні, то я думаю, що це буде тема, де буде мова про творчість, про книжки, про літературу, про читання, про літературний процес в Україні, в області. Тобто все те, що зв'язано з письменством і з книжкою, що я для себе визначаю як не домінуючою темою і взагалі важливим саме для мене, для мого життя, для моєї творчості, це писання, читання-писання. От в такому плані це, я думаю, що про це ми будемо розмовляти. Книжка Василя Бабія «Парк пригод в повісті» визнана кращою у номінації «Історико-пригодницька література», а всього номінацій було 10. Краща книга року, це десь третій рік проводився, було там 10 книжок в різних жанрах. От моя перемогла в історико-пригодницькому жанрі «Парк пригод», там 4 повісті такі такого, знаєте, десь авантюрно-історичного, фентезійного характеру. Для таких людей, які люблять читати щось так, аби швидко, легко, і не замучитись тим читанням, а було приємно це пізнавати саме таке слово. От, і були там і інші жанри, і поезія, зокрема, Богдан Томенчук, відомий поет, переміг. От, і монолеті в історичні жанри переміг. Васильчук з цього, із Коломиї, Степан Хороб, книжка про драматургію, це його тема. Ну, 10 номінантів було вручено дипломи премії культури, там якісь значки і так далі. Тобто це третій раз проводиться вже і набирає такого певного розмаху. Письменнику 70 років. Його прожиті роки цікаві і мудрі, наповнені невсипущою працею. У мене є книжка «Афоризм», я написав так. Народився, жив, навіщо? Ну, я вже знаю, народився, мене не питали. А жив, я думаю, що я живу більш-менш нормально, тому що 30 років я починав свою діяльність як громадський діяч в Русі, був депутатом обласної ради і районної, директором школи, наступний голови обласної організації, це голова Боричанської просвіти, а решту це творчість, де я написав десь 180, може більше, може менше, назв. Я називаю це книжками, бо є різні, маленького формату, більшого формату. Працюю в театрі «Ляльок», працюю вчителем ще далі, пишу, творю, займаюся громадською роботою, волонтерю.